Щодня в теплу пору року на дачу до своїх батьків ходить Марія з маленькою донькою. Чекає, коли відкриють новий міст, тому що старий вважає небезпечним. Дуже страшно. Все хитається, все тріщить. І тяжкувато по ньому їздити з коляскою особливо. Дуже хочеться ходити по нормальній дорозі. От. Так що будемо надіятися, що колись все-таки буде. Чули, що якісь проблеми, щось неправильний проект чи що, щось таке. Не знаю. Власниця земельної ділянки Клавдія Захарівна каже, новий міст потрібен, бо цим користуватися лячно, а інший далеко. Дуже потрібен. Бо не дай Боже, лопне ця труба, і що тоді? І хтось упаде, постраждає від цього. Інша мешканка дачного масиву Марія каже. Кажуть, вже нема грошей. Нема грошей? І немає тих запчастей. Ага. Там треба арку якусь там. Зведення мосту замовляло міське управління капітального будівництва, розповідає його начальник Ярослав Петрук. Загальна вартість об'єкту – 6 мільйонів 500 тисяч гривень. З них 2,6 мільйона державної субвенції. Наразі витрачено 5 мільйонів гривень. Додає, у листопаді минулого року змонтували металеві конструкції, після чого будівництво призупинили. Після проведення контрольного геодезичного знімання було виявлено, що прогонові балки мосту не перебувають в проектному положенні. Було вирішено, погоджено провести незалежну експертизу, встановити, чия це вина була або проєктанта, коли вони обраховували дані, робили розрахунки по даному проєкту, зокрема по металоконструкції, або ж монтажної організації, яка, можливо, припустилась помилок при монтажі. Олександр Матюшок каже, проєкт був погоджений. Виконали проєктну документацію. Замовник віддав її на експертизу, вибрав експертизу сам, яку хотів. Ми здійснюємо авторський нагляд, так? Вони виконали свої приписки, які є в проєктній документації. Ми зупинили їм роботу. Усунули і продовжили. Все дуже просто. Там проблем немає. Просто підрядник повинен виконати роботу і завершити її. Все. Секретар Нетішинської міської ради Іван Романюк додає, місто обіцяли здати в експлуатацію до кінця минулого року. Зауважень до проєкту ні в кого не було. Після проведення тендеру вся документація була надана підряднику. Підрядник також не виявив і не надав якихось зауважень, що так міст поставити неможливо. Технічний нагляд так само нам не вказав ніяких недоліків на чи розрахунки, чи на сам проєкт, чи на виготовлення. Тобто все було виготовлено відповідно проєкту. Коли вже змонтували і почали перевіряти сам монтаж, виявили проблему. Компанія підрядника, що виконала монтажні роботи, веде перемовини щодо укладання договору на проведення незалежної експертної оцінки, розповідає начальник виробничого відділу компанії Валерій Непов. Міст став проєктне положення і почали монтувати арки, то нам треба перевірити проєктну документацію КМ, наскільки вона коректно зроблена, тому що міст зараз знаходиться в такому положенні, який треба перевірити. І перевірити арки, які також почали монтувати, вони технологічно неможливо їх встановити. Ось у нас ці два питання по прогоновій будові мосту і по тих арках, які там мають бути в проєкті. Додає, експертна оцінка може тривати впродовж 2 тижнів. Після цього мають усунути недоліки, якщо такі виявлять, встановити перильні огородження та арки і зробити благоустрій території. Це може зайняти 2-3 тижні. Леся Боровець, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельниччина.